9 в Україні. Головні новини цього часу. За мить у студії Тетяна Буть. Вітаю вас. Двоє військових поранені на сході минулої доби. Сталося це біля Мар'їнки. Бойовики з протитанкових гранатометів обстріляли опорний пункт села Том. Армійців зачепило осколками боєприпасів. Вночі російські найманці гатили з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Також по захисниках Авдіївки та шахти Бутівка, Водяного і Павлополя. Загалом у штабі АТО зафіксували 16 ворожих атак. Ввечері на сході загинули двоє прикордонників. Під час патрулювання на ділянці Станично-Луганське вони натрапили на закладну бойовиками вибухівку. Військова прокуратура з'ясовує всі деталі трагедії. До розслідування залучили Нацполіцію та представників міжнародних місій, які працюють у зоні АТО. В Черкасах вночі вбили депутата міської ради Михайла Бінусова. Його розстріляли невідомі з автомата Калашникова біля гаражів, де загиблий сам паркував автівку. Охоронець паркування нічого нікого не бачив, лише чув постріли, повідомили в поліції. А в мерії журналістам розповіли, що Бінусова нещодавно призначили в департамент житлово-комунального господарства боротися з корупцією. У Калинівці на Вінниччині можуть тривати поодинокі вибухи ще кілька днів, повідомляють у Міноборони. Втім, небезпеки для людей вже немає. Вони повернулися в свої домівки. Більше розпитаємо Даніла Снісера, він з нами на прямому зв'язку. Даніло, вітаю, розкажи, чим живе зараз місто? Вітаю, Тетяна. Зараз ми перебуваємо у селі Павлівка. Ця місцевість постраждала найбільше від вибухів. Позаду мене середня загальноосвітня школа. Більшість вікон тут вибиті, розбиті, вибиті шибки. І у найближчі кілька тижнів діти тут не навчатимуться. Ну, за даними, за офіційними даними, усі евакуйовані особи повернулися напередодні до своїх осель. Місцеві жителі починають самотужки поки що відновлювати свої помешкання. І проїхавши кілька сел сьогодні, ми не помітили жодних відновлювальних робіт. А ось що кажуть місцеві. Ніхто нічим не забезпечує. Сільська рада заявила, що купляйте за свої кошти, а вони будуть повертати гроші. Коли це воно що буде? Де в народу кошти є? Хлопці приїхали, поміняли там, щоб було поскоріше. Хлопці ваші знайомі чи хто? Знайомі. Мені нічого ніхто не казав, що там будуть відшкодовувати і що буде робити. Час від часу тут в околицях лунають поодинокі вибухи. Проте, як і попереджало Міноборони, жодної загрози вони не становлять для населення. У Калинівці вчора подали електроенергію, також подали газ. Сьогодні також планують запустити газорозподільчу систему «Сальник», яка забезпечує паливом найближчі села. Наразі така інформація. Тетяно. Дякую, Даніл. Це був Даніл Снісер. Він продовжує працювати на Вінниччині, де оговтується район після вибухів. Причиною пожежі на військових складах у Калинівці могло стати їхнє неналежне зберігання. Дані про безпілотник, який нібито кружляв над військовою частиною, не підтвердилися. Як і версія про присутність на Вінниччині диверсійних груп. Про це заявив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Перевірка встановила, там взагалі не працювала пожежна сигналізація та бракувало половини техзасобів охорони. Хоча півроку тому Кабмін виділив 16 мільйонів гривень, аби посилити та осучаснити охорону саме артскладів у Калинівці. З них освоїли лише два. Диверсійних груп на території Вінницької області встановлено не було і даних про це немає. Даних про безпілотні літальні апарати не встановлено. Це неналежне виконання обов'язків охороною, чи це фактично диверсія, яка була здійснена сторонніми або особами, які мали доступ до території складів. На Хмельниччині потроїлися школярі. Дев'ятьох дітей із села Скіпча ушпитали, повідомляють поліції області. Попередній діагноз – гастроентероколіт. Серед потерпілих – учні молодших та середніх класів. Двох дітей після обстеження відпустили додому. Стан здоров'я решта задовільний. Причини отруєння встановлюють.
Вихователька дитячого табору «Вікторія», у якому під час пожежі загинули діти, відпустили. Апеляційний суд Одеської області звільнив Наталію Янчик із-під арешту. Її затримали як підозрювану в службовій недбалості, що призвела до займання. За документами, Янчик була відповідальною за стан протипожежної безпеки. Проте в суді з'ясувалося, на момент трагедії дівчина там вже не працювала. Наталія написала заяву на звільнення ще 8 серпня. А документи про відповідальність за пожежну безпеку підписала на прохання дирекції табору. Після інциденту в Одеському дитячому таборі перевірити протипожежну безпеку взялися у Львові. Відвідали геріатричний центр, пологовий та сиротинець. Які порушення знайшли та чому не помічали їх раніше, розповість Галина Якушка. Є об'єкти, прошу йти. Дивіться. У Львівському обласному геріатричному пансіонаті виявили цілу низку порушень. Тут немає протипожежної сигналізації, відповідного освітлення на випадок вогню, а дах не оброблений спеціальною рідиною проти займання. Бачите, звичайним картонним папером, яке взагалі заборонено вимикачі, обмотані. Тут проживає близько 3,5 сотень хворих. З них понад 60 не можуть самостійно ходити. Неповносправних пацієнтів розмістили аж на 4-му поверсі, а доглядають за ними лише 6 працівників. Нога мені болить. Ногою ходити не можу. А хто би вас рятував, якби горіло? Ніхто. Нікому. Керівництво закладу обіцяє, пацієнтів за місяць переселять на нижчі поверхи. Коли виправлять решту недоліків, не знають, кажуть. На пожежну безпеку торік виділили лише 20 тисяч гривень. Це замало, тому що ми витратили на перевірку опороізоляції, зробили протоколи заміру опороізоляції і перезарядку ВНАСників. Сигналізація – це велика сума. Це, якщо в даний момент треба буде десь біля 4 мільйони. У цьому центрі на вулиці Таджицькій живуть дошкільнята, позбавлені батьківської опіки. Пожежної сигналізації нема, системи оповіщення людей про пожежу нема. Внутрішній протипожежний водопровід також тут несправний. Надзвичайники кажуть, перевірки проводять регулярно та навіть штрафують порушників. Щоправда, це не допомагає. Адмінстягнення. На жаль, це адмінстягнення не дозволяє якось вплинути на стан пожежної безпеки, оскільки вона є досить малим, загалом воно сягається 170 гривень. А от породілі у пологовому будинку номер 1 на вулиці Мечникова можуть почуватися безпечніше. Після нещодавнього ремонту жодних порушень тут не виявили. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Новий закон України про освіту перевірить Венеційська комісія. Це, до речі, орган Ради Європи, який перевіряє закони на відповідність європейським стандартам. Документ на експертизу надіслало МЗС, адже він викликав стурбованість та навіть обурення одразу кількох країн – Польщі, Румунії, Греції та Болгарії. Їх непокоїть норма щодо навчання представників нацменшин. Закон передбачає, що мовою освітнього процесу в навчальних закладах має бути державна мова. Україна вшановує жертв трагедії Бабиного Яру. 76 років тому в Києві було скоєно один із найтяжчих злочинів 20-го століття. Лише за перші 2 дні розстрілів там вбили майже 34 тисячі євреїв. Загалом це місце стало могилою щонайменше для 150 тисяч людей. Згодом Бабин Яр нацисти використовували як місце для страт – підпільників, військовополонених, ромів та інших небажаних осіб. На місце страти колона з десятків тисяч євреїв ішла, не усвідомлюючи небезпеки. Із собою несли все, що мали цінного – прикраси, гроші, документи та ключі від осель, до яких планували повернутися. Ходили чутки, що їх депортують до Палестини. Біля урвища людей розділяли на групи по 100 і наказували роздягтися. Потім підганяли до краю братської могили. 29 вересня 1941 року на цьому місці, в урочищі Бабин Яр, гітлерівці розпочали масове знищення єврейського населення Києва. У роковини трагедії кияни несуть сюди іграшки у пам'ять 40 тисяч дітей, які стали жертвами розстрілів. Мученицьку смерть разом із євреями в Бабиному Яру прийняли сотні ромів, караїмів, підпільників та військовополонених. Врятуватися в цьому конвеєрі смерті вдалося лише 29-м. Завдяки їхнім свідченням на Нюрнберзькому процесі виконавців та тих, хто віддавав накази, згодом покарали. Пам'ять жертв Бабиного Яру напередодні вшанували представники різних релігій.
Помолилися і за тих, хто рятував чуже життя, ризикуючи власним. Мою мати, вона була підлітком, і сестру, і мати, і батька, і братів вели на розстріл, то моя мати і менша сестра врятувалися. Їх врятувала українська родина «Волинець». Федір і Агафія. І сьогодні ця родина серед 2544 українських родин, які рятували євреїв. Названі праведниками світу, ці люди назавжди залишили слід у світовій історії. Наталія Савченко, Олег Невідомський, новини телеканал Інтер. Не йдуть там ще. Стрілянина в дитячих яслах в американському Мічигані. Дворічний малюк знайшов вогнепальну зброю та вистрелив у двох дітей. В одного незначне поранення в плечі, а от інше в тяжкому стані в лікарні. Інцидент стався в будинку, де організували приватні ясла. Момент трагедії. Поруч із дітьми була няня. Нам залишається лише молитися, щоб ці двоє малюків одужали. Це трагедія для всієї нашої громади. Пришвидшити переговори про вихід з Євросоюзу, закликав влади Великобританії міністр закордонних справ Нідерландів Берт Кундерс. У понеділок розпочався четвертий раунд переговорів між Лондоном та Брюсселем. 22 жовтня Європейська Рада вирішить, чи дійшли сторони істотного прогресу. Ми бачимо дисонанс у владних кабінетах Великої Британії. Вони начебто мають ще один шматок пирога і поспішають його з'їсти. Але хочу нагадати британцям, коли Біг Бен зачинять на реконструкцію, у Європі життя триватиме і далі, як і раніше. Еммануель Макрон і Ангела Меркель провели переговори в Талліні. Лідери Франції та Німеччини обговорили реформи в Євросоюзі. Сьогодні в столиці Естонії стартує саміт лідерів ЄС. Він триватиме 2 тижні. Топ-політики говоритимуть про інноваційні цифрові технології. Це перший саміт в історії спільноти, присвячений проблемам діджиталізації. Участь у форумі візьмуть 25 глав держав Євросоюзу. У Франції страйкують пенсіонери. На вулиці міст вийшли тисячі мітингарів, невдоволених рішенням уряду. Там планують збільшити податок для людей, пенсія яких перевищує 1200 євро на місяць. Французькі журналісти підрахували, невдоволення нововведення зачепить 60% пенсіонерів країни. Це близько 8 мільйонів людей. Соцмережа Twitter закрила понад 200 профілів російських інтернет-тролів. Акаунти належали тим самим росіянам, які під час американської передвиборчої кампанії розмістили тисячі політичних роликів у Фейсбуці. Про це керівництво Твіттеру відзвітувало слідчим Конгресу, які розслідують втручання Кремля в американські вибори. Раніше засновник Фейсбуку Марк Цукерберг повідомив про передання Конгресу понад 3000 політичних рекламних роликів, пов'язаних із Росією. За допомогою соцмереж поширювали дезінформацію та провокації напередодні виборів президента США. В режимі реального часу інструменти використовують, щоб сіяти невдоволення в нашій країні, щоб розділити її за ідеологічними, расовими чи демографічними ознаками. В Саудівській Аравії водіями таксі почнуть працювати жінки. Одна із компаній планує найняти 100 тисяч панянок. Таке рішення ухвалили щойно, король країни дозволив жінкам кермувати. Досі Саудівська Аравія залишалася єдиною країною світу з такою забороною. Її запровадили ще в 50-х роках минулого століття. Дитинча білого носорога показали відвідувачам зоопарку в Сингапурі. Немовляті лише 3 тижні. Раніше за ним пильнували ветеринари і отримували окремо від стада. Імені маляті ще не придумали. В природі є 2 види білих носорогів – південні та північні. Найменше північних вони живуть в районі Верхнього Нілу. Таких залишилося тільки 3 особини і серед них жодного самця. Останній помер 3 роки тому в зоопарку Сан-Дієго. Париж відзначає ювілей Ейфелевої вежі. Знаменита пам'ятка зустріла 300-мільйонного відвідувача. Із цієї нагоди у французькій столиці влаштували світлове шоу та виступи музикантів. Наразі Ейфелева вежа – світовий рекордсмен за відвідуваністю і найпопулярніша пам'ятка на планеті. Її відкрили 1889 року і відтоді від туристів немає відбою. Принца Гаррі обікрали. Дворічна дівчинка поцупила у принца
попкорн. Все відбулося на спортивній арені в Торонто. Дівчисько витягала попкорн із паперового пакета, поки Гаррі пильно стежив за змаганнями на іграх нескорених. Коли ж принц помітив цю зухвалість, почав загравати з дитиною, жартома ховаючи від неї пакетики з кукурудзою. І нагадаю, принц Вельський – співзасновник змагань ігри нескорених. Цьогоріч участь там бере українська команда. На її рахунку вже 3 золотих, 1 срібна і ще 3 бронзових нагород. Конопляні оселі – майбутній тренд в екобудівництві. Переконані автори нової технології – житло із конопель. Довго зберігає тепло, підтримує вологість повітря і дозволяє суттєво заощадити. Стартап вже переміг у всеукраїнському конкурсі проєктів кліматичних технологій. Який вигляд мають конопляні будинки, бачили наші журналісти. На опалення свого будинку Андрій не витрачає майже ні копійки, хоча дім кам'яний. Дома дуже довго тримає тепло. Секрет такого теплозбереження – коноплі в стінах. По 35 сантиметрів у кожній та стільки ж на стрісі. Недоліків господар поки що не помітив. Вирішили утеплити коноплю, тому що коноплю не їдять миші, вона абсолютно не боїться води. Зимою дуже тепло, ми там буржуйку розтопили, кілька полен бросили і довго тримало тепло, і запах приємний такий, клас. Будинків з конопляними стінами під Києвом кілька. Зовні їх не відрізнити від звичайних. Для будівництва використовують особливу суміш рубленого конопляного стебла, вапняку та води. Автор розробки Сергій розповідає, такий дім не містить жодної токсичної речовини. Навпаки, ще й очищує повітря. Наш матеріал при установці, він твердіє за счет поглощення вуглекислого газу з атмосфери. Тобто, чим грізніє середа, тим швидше набирає прочність наш матеріал і очищає, тобто, окружаючу середу. Винахідники кажуть, суміш із конопель не гниє, не горить і не боїться гризунів. Готову стіну не треба зашивати гіпсокартоном, лише заштукатурити. Дім ніби живий, підтримує комфортну температуру та вологість повітря. Сергій показує макет стіни. Елементи каркаса, вони повністю утоплені в нашій смісі. Таким образом, ми убираємо будь-яку можливість появлення мостиків холода. Розпространення вогню повністю ісключається. Розробники запевняють, будинок міцний, простоїть не одне століття. Жити, працювати і займатися спортом у такому приміщенні корисно для здоров'я. А в цьому конопляному будинку створили студію бойових мистецтв та йоги. Матеріал вирішили не ховати, нехай впливає не лише на самопочуття, а й на атмосферу. Українська розробка набирає популярності за кордоном. Такі екологічні конопляні будинки зводять у Польщі, Японії, США та Італії. Планують будувати навіть за полярним колом. Стартап уже потрапив до фіналу міжнародного конкурсу. Якщо переможе, у жовтні представлятиме Україну на європейському змаганні «Falling Walls» у Берліні. Катерина Сривкова, Вадим Свірідонов, Юрій Романенко. Новини телеканал «Інтер». На сьогодні у мене все. Черговий випуск новин о півдні. Я від душі вам бажаю легкої п'ятниці, якомога більше позитивних новин.